Війна заворожає ще до початку сезону жнив. На полях Миколаївщини нині стріляли та били голови і залізними прутами, і дерев'яними кийками близько сотні. Про таке кажуть, останнім часом спортсменів спробували захопити агрофірму Корнацьких. Озброєні пістолетами та помповими рушницями бритоголові намагалися потрапити на територію підприємства. Атаку відбили охоронці та співробітники, а трохи згодом з'явилися і правоохоронці. Але кого там визнають агресорами, а кого постраждалими, питання відкрите. Принаймні, частина відповідей буде просто за кілька хвилин. Добрий вечір. На 2+2 настала пора наших новин.